Кожна дитина заслуговує на свято, і новорічні подарунки вирішили у міжнародному благодійному фонді і влаштували справжнє свято для вихованців Олександрійської школи-інтернату. До них ще приєднались діти з Рівненського притулку та будинків сімейного типу. Розважати сиріт приїхали юні артисти з Львівської театральної студії «Фора». Солодощі від благодійників не дивина, кажуть в Олександрії, а от подібне свято – рідкість. Для наших дітей є найголовніше – не тільки подарунки, але й спілкування з іншими дітьми. І бачити ті свята, які для них готуються, в яких вони беруть участь або які вони просто слухають. Тобто для нас це є теж дуже приємним. Це цікаво, коли діти з різних областей спілкуються між собою. І це цікаво, коли діти зі Львова приносять щось своє для дітей Рівненщини. І коли наші дітки зі Львова знали про цю акцію, вони дуже раділи і дуже довго готувалися до цього, тому що для них це велика подія. Зрештою, вийшов майже двогодинний концерт з піснями, іграми та танцями. І це різдвяне свято стало лише початком співпраці, переконують представники німецького благодійного фонду «Дінсте Калеб». Наш фонд займається не лише справою різдвяними, новорічними, а заразом займається допомогою для дітей влаштуванням на навчання, допомогою у лікуванні дітей, допомогою ліками. Всі ці можливості ми будемо реалізовувати. Завершилось свято врученням солодких подарунків. Їх отримало 200 діток. У боргу перед гостями вони теж не залишились. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».